Від сьогодні в Україні розпочався призов до армії. Триватиме він аж три місяці і завершиться 30 грудня. У планах Міноборони призвати до війська 17 тисяч осіб. Це майже на 4 тисячі більше ніж було під час попередньої кампанії. Пов'язано це із збільшенням категорій призовників для прикордонників та нацгвардії. Військові нагадали, що призову підлягатимуть чоловіки, громадяни України віком від 20 до 27 років, які Придатні за станом здоров'я та не мають відстрочки до зони проведення бойових дій новобранців не відправлятимуть хіба що солдат добровільно захоче укласти контракт.